літопис з Харкова. У слові Харків шелестіння трав, і грім громів, і трепетні пісні, і дике поле у стрімких вітрах, і сьогодення, і майбутні дні. Старі будинки із віків минулих, неначе часу давні сторінки, а дні крізь нас проходять, наче кулі, а за плечима вже стрімкі роки. Не повернути і не наздогнати у часу правила своєї гри. На вікнах древні металеві грати, за ними сплять натомлені вітри. Вони б могли розповісти багато про наше місто в глибині віків, і про трагедії його, і про свята, про щастя і болі, радощі і гнів, як пам'ятники Харкова будинки. У кожного історія своя. Вивчаю до останньої сторінки, який вже рік його літопис я. У слові Харків шелестіння трав, і грім громів, і трепетні пісні, і дике поле у стрімких вітрах, і сьогодення, і майбутні дні. Thank you.